Мир Божий вам, дорогі брати та сестри. Вітаю всіх, хто прийшов сьогодні в дім молитви. Цей день сотворив Господь, радімо і веселімося в ньому. Амінь. Будемо радіти в Господі. Це завжди прекрасно. І Бог хоче, щоб ми раділи в ньому, особливо сьогодні. Коли в нас таке свято, свято нашого спасіння, свято нашого викуплення. Ми сьогодні не маємо не поминки. Ми сьогодні святкуємо смерть. Єдина смерть, яку можемо святкувати, це смерть Ісуса. Тому що вона закінчилась перемогою. Тому що Ісус смерть подолав, слава Йому. І ми сьогодні згадуємо про цю смерть. І ми сьогодні прославляємо Його в наших псалмах, в наших молитвах, в наших словослів'ях. Співаємо разом з хористами. Хвала тобі, наш Господь! Слава Богу, братья и сестры! Приветствую вас сегодня утром в Доме Божьем. Приветствую мир вам! Это равносильно, что я сказал, Христос воскрес! Потому что Христос именно эти слова сказал после воскресения. Пастор сказал нам сегодня, что у нас праздник. А у нас каждый день праздник. Потому что каждый день мы помним воскресение Господа нашего Иисуса Христа. Именно это дает нам надежду. Если бы Христос не воскрес, то напрасно бы мы пришли сюда. Аминь. А так мы приходим сюда для того, чтобы поклониться нашему Творцу, для того, чтобы поклониться нашему Господу, для того, чтобы воздать Ему славу и честь, что Он, будучи Сыном Божиим, пришел на эту землю ради нас, дорогие братья и сестры. Ради каждого из нас. Каждый человек дорог для Него. Поэтому сегодня, в это прекрасное утро, дорогие братья и сестры, мы открываем наши сердца, отдаем Ему славу, честь. На троне
хвалы и поклонения? Или же трон Божий устроен на хвале и поклонение детей Его, дорогие братья и сестры? И мы тем самым обновляем наш дух, обновляемся умом, чтобы не только здесь, но и каждый день мы могли говорить: «Слава Тебе, наш Господь!» И мы сейчас обратим наши взоры в молитве благодарности, в молитве прославления, потому что молитва – это не только просьбы. Молитва – это единение с Господом в Духе Святом. Поэтому вполне откроем наши души, наши сердца, чтобы соединиться с Духом Святым. Будем молиться. Аллилуйя Тебе, наш Господь! Аллилуйя! Аллилуйя! Аллилуйя Тебе, Господи! Аллилуйя Тебе, наш Господь! Аллилуйя! Благословен наш Бог и имя Господа нашего Иисуса Христа! Мы предстали перед Тобой, Господи, такие, как есть, и возносим Тебе хвалу. Принесли жертву хвалы уст и поклонения в это раннее утро. Пусть будет приятна Тебе наша жертва. Прими ее, Боже наш. Прими наше сердечное воздыхание, хвалу. Прими благодарность, Господи. Мы благодарны Тебе, что Ты когда-то нашел нас в этом мире. Поставил на путь спасения. Показал этот превосходнейший путь. Дал надежду, Господи. Дал уверенность в том, что мы дети Твои. Аллилуйя. Аллилуйя. Господи, мы ходили в этом мире, ходили друг перед другом, перед людьми, которых мы не знаем, и не всегда были правыми, Господи, в наших мыслях, в делах. Просим, прости, очисти, освяти, чтобы мы обновились, Господи, умом, сердцем, чтобы укрепилась наша вера, Господи, и мы еще тверже стали на этом пути спасения. Благослови это собрание, мы просим Тебя. Благослови Слово Твое, благослови наше участие, чтобы никто, Господи, не отказался сегодня участвовать, потому что наша часть в этом воспоминании, наша часть в Тебе, и Ты дал нам это право. Не по заслугам мы принимаем, а по милости Твоей. Ты дал нам, Господи, не потому, что мы чем-то заслужили, а дал нам как дар. И мы благодарны Тебе. Да будет благословенно имя Твое. Благослови хор, благослови старших людей. Благослови, Господи, крепкие средние года. Благослови молодежь особенно, когда в этом мире идут нападки на молодежь больше всего. Я, Господи, молюсь и за детей воскресной школы, за всех наших детей, и за учителей, и за директоров, Господи, и за пасторов. Пусть имя Твое прославится сегодня в нашей молитве, в наших действиях, Господи, во славу Тебе, наш Бог, Отец, Сын и Дух Святой. Аминь. Ты искупил мир от греха. Ты искупил мир от греха, Ты дал ему любовь и свет, зажег потухшие сердца и дал надежду. Мы пред Тобою предстоим, и каждый дорог для Тебя. За все, Отец, благодарим и превозносим.
Зрішили. Небеса,
Святому, слава воскреслому, слава грядущому, слава Тобі. Слава Тобі! Слава Тобі! Тому, хто був, тому, хто є, тому, хто знову гряде, слава Тобі! Церква, піднімемо наш голос хвали і словослів'я тому, хто є святий, хто є живий, хто є вічний. Помолимося, подякуємо йому, поклонимося йому. Слава тобі, слава тобі, слава тобі, наш Бог. Слава тобі, Господь Боже, за твій дивний план спасіння. Слава тобі за твою любов, слава тобі за твою жертву. Хвала тобі, Агнець, слава тобі, Господь, за те, що ти нас знайшов. Слава тобі, що ти нас спас, що ти нас наблизив до себе. Слава тобі за звершене спасіння. Алілуя! Від народу твого, від церкви твоєї цей особливий день. Прийми хвалу, прийми честь, прийми поклоніння, прийми нашу ранкову жертву. Благослови, Господь, благослови твій народ і продовження цього служіння. Хай слава твоя являється. Нехай, Господь, ти будеш реально присутній, відчутний в цьому служінні для кожного серця. В ім'я Ісуса Христа. Все це ми просимо. Амінь. Займіть ваші місця, брати і сестри. Я перед своєю короткою проповіддю прочитаю два вірша Слова Божого. Перше послання апостола Павла до Коринтян, 11 розділ, і читає 31 і 32 вірш. Коли б ми судили самі себе, то не були б судимі. Будучи судимі, караємось від Господа, щоб зі світом не були засуджені. Кожного разу ми читаємо ці слова, коли проводимо це служіння хліболомання. І фактично ми їх читаємо, ми їх знаємо, можна сказати, на пам'ять. Тому що це саме виразне і конкретне наставлення в Слові Божому щодо звершення вечері Господньої. І тут говорить апостол про суд. Причому мається на увазі три аспекти суда. Перший – це суд чоловіка над самим собою. Друге – суд Бога, але тимчасовий в цьому житті. І третє – суд Божий на вічну погибель. І кінцеве осудження і з безбожним світом. Немає у всьому світі, ні в одній державі, ні в одному законодавстві такої статті, такого виключення, щоби злочинцеві, щоби винному дали таку можливість самому себе осудити, самому себе покарати. А якщо він цього не зробить, то його буде судити існуючий в державі закон. Такого я ніде не знаходжу. Це як виключення. Це такого фактично нема. І юриспруденція говорить ясно. Порушив закон, відповідай. Навіть незнання закону не звільняє винного від покарання. Божественний закон діє по-іншому, діє по-особливому, він має вищий гуманізм. Він говорить про те, що винному дає він право самому себе осудити, самому себе покарати. Звичайно, це не говориться про фізичне відчування, про якісь наші тортури, якими люди, особливо в середньовіччі, піддавали себе проповідники самобичування. Тут мова йде про наші моральні муки.
коли кров Христова промовляє до нашого сумління, вона говорить до нас, і вона осуджує нас в нашому серці, в нашому дусі. Як говориться тут, в цьому тексті, що я прочитав, коли б ми судили самі себе, то не були б судимі, будучи судимі, караємося від Господа, щоб зі світом не були засуджені. Коли ми приходимо до жертви Христової у символах, то ця кров Христова, вона, так би мовити, підводить нас під добровільний небесний трибунал і кладе на операційний стіл під божественний скальпель. І ми добровільно погоджуємося і кажемо: Господи, роби цю операцію, відрізай мої болячки, відрізай мої нариви, удаляй все, що злоякісне. Я хочу мати нормальне життя, я хочу мати благословенне життя, я не хочу, щоб я стояв і квалив з усім світом, горів, падіть на нас, і узгір'я, сховайте нас від лиця сидячого на престолі. Брати і сестри, перед нами сьогодні стоїть питання, чи прийняти свій добровільний суд, своє осудження, чи чекати свідомо або напівсвідомо, безпристрасного, справедливого, безапеляційного суда Божого. Тому Господь дає нам сьогодні шанс для всіх нас. Для того, щоб ми могли осудити самих себе. Пригадайте той момент, брати і сестри, коли Ісус Христос після свого воскресіння з'явився своїм учням на березі Галилейського моря. Тоді, коли вони ловили рибу, і там, біля розпаленого вогнища, Ісус звертається до одного з учнів і задає йому потрібне питання. Симоне, сину Йонин, чи ти любиш мене? Так, це питання Ісус Христос серед усіх учеників задав саме Симону, тому самому Петрові, який свого часу зрікся Христа, відмовився від нього, хоча він запевняв, якщо навіть всі зречуться, то він не відречеться від нього. І сталося те, що передріг сам Спаситель. Не проспівав півень, як Петро тричі відрікається від свого Господа. Ви уявляєте те положення, в якому в той час опинився Петро. Він готовий був на все. Він готовий був вислухати будь-які докори. Він готовий був прийняти будь-яке покарання, навіть покарання різками, відчування різками, аби тільки зняти з себе цей тягар зречення, цю провину свого безчестя, свого боягузтва і відступлення. Він готовий був абсолютно на все. І він готовий прийняти. Які докори сумління його шматували тоді? Який тягар вини він пережив? Але все це потрібно йому було пройти для того, щоб відчути звільнення, для того, щоб відновити відношення з ним, для того, щоб почути з його уст: «Паси овець моїх». Оце і є те, дорогі мої, що означає судити самого себе. І сьогодні, дорогі мої, Ісус наче питає кожного з нас, навіть сьогодні на цьому місці. Він питає мене, він питає тебе: Петро, Марія, Іван, чи ти любиш мене? Чи ти любиш мене? І ми, можливо, так, як і Петро, схиливши голови, відповідаємо: ти знаєш, Господи, ти все знаєш. Ти знаєш, що я люблю тебе. Ми так говоримо. Тому що дійсно ми ж любимо Господа. Але хочу вам сказати, що коли ми в присутності Божій, ми не можемо притворятися. І ми знаємо, де ми проти нього грішили, де ми
робили зло в його очах. Він усе знає. Він усе бачить. І ми від себе не можемо сховатися. Ми від себе абсолютно не можемо втекти. І коли християнин приходить, але коли християнин приходить до Господа і не осуджує себе, то тоді він стається засудженим від Господа. А коли він осуджує себе, то Бог не судить його. Але коли тоді Господь його судить, Господь не залишає його без покарання, то він уже не може бути осудженим зі цим світом. Тому що право судити є у Господа, який судить свій народ. Правління Бога в його руках. Він сам судить свій дім. Він не хоче, дорогі мої, своїм дітям спричинити біль. Але головна його ціль для нашого життя, щоб очистити нас, очистити свій народ, зробити його чистим. Тому що тільки чисті серцем Бога побачать. Тому ми повинні з вами осудити не тільки зроблений гріх, але осудити навіть самих себе, осудити свій поступок. Так само, як Господь поступив з Петром. Він не докорив його за помилки, а він осудив саме коріння зло. Браття і сестри, ми не повинні бути осуджені, тому що Христос помер за нас і взяв наші провини, він усунув гріх. Але не можна, щоб гріх робився в тому, що являє саму суть його тієї смерті. Бог дійсно відстоює тільки те, що відповідає святості і любові його Сина, нашого Господа Ісуса Христа. І хоча ми собі з вами не звершені, хоча ми недосконалі, і хоча ми недостойні, але він достойний. І дякуючи його заслугам, ми можемо приймати участь в його трапезі. І ми йдемо, щоб відновити свої права в своїй совісті, щоб прийняти цей доказ великої божественної любові і милості для нас. Ми йдемо, щоб звершати цю вечерю Господню, тому що сам Господь нас запрошує. І ми зараз будемо приставати перед Ним. І ми встанемо, і ми співаємо перш за всього. У Христа хочу стоять. Тому що можемо ще в цьому житті прийти в Дім Божий,
стати перед Господнім столом, або іншими словами, бути на Його трапезі, на Його вечері. Він нас запрошує. Прийдіть, прийміть, їжте, візьміть і пийте. Це благословенна трапеза. На землі кращої немає. На землі більше великої трапези немає, як трапеза Господня. Через неї ми предвкушаємо цю вічну трапезу, вічне весілля Агнця. Там в небесах, коли ми прийдемо. А поки ми на землі, ми можемо переживати цю частку неба, частку цього благословіння вічної трапези з Господом. І ми приступаємо до цього з читанням Слова Божого з того ж послання, що я читав до Коринтян з 11 розділу 23 вірш, бо я від Господа прийняв те, що і вам передав. Що Господь Ісус ту ніч, в яку виданий був, взяв хліб, подякував і дав, розламав і сказав, візьміть, їжте, це тіло моє, яке за вас ламається, це робіть на спомин про мене. Апостол Павло отримав від Господа наставлені поручення про те, як припадати для церкви порядок звершення трапези Господньої. Тут немає якихось особливих церемоній, якихось особливих ритуалів. Це така проста вечеря, проста заповідь. Хліб, який є в кожному домі. Хліб, який є символом Його ломимого тіла. Ісус сказав, візьміть, переломіть і їжте. Це є тіло моє, яке за вас ламається. І ми з вами робимо так точно. Простоті серця. І давайте зараз в нашій молитві, підносячи цей хліб перед Божим лицем, ми попросимо Його благословення. Ісус сказав, подякуй дав, так і ми, подякуємо Йому перше всього. Подякуємо Йому за Його тіло, за Його жертву. Молимося, церква. Алілуя, алілуя, алілуя. Алілуя, алілуя. Стоїмо, Господь, перед Тобою в Твоїй присутності, в Твоєму домі. І сьогодні, Господь Боже, ми за Твоїм столом. І сьогодні, Господь, ми звершаємо цю велику трапезу Твою, яку Ти залишив для своєї церкви. Цю одну із найбільших заповідей. Заповідей Твого завіту. Ти заключив новий заповіт своїй крові і своїм народом новим, і своєю церквою, і своєю духовною сім'єю. І сьогодні ми помісна церква, як частинка великої багатомільйонної спільноти церкви Твоєї Вселенської на землі. Ми звершаємо цю заповідь. І ми віримо, що Ти Духом Святим є присутній тут між нами. І Ти проходиш по рядах і торкаєшся кожного серця. І Ти в цій трапезі. І Ти разом з нами розламуєш хліб, і Ти підносиш його до кожного. Тому що Ти все наповняєш, Ти всюди присутній. Слава Тобі, Господь Боже, за те, що Ти, Господь Боже, так для нас оприділив. Слава Тобі, благослови кожного. Хто сьогодні стоїть, може, ще в роздумах. Хто сьогодні чекає в благоговінні, в страсі Твоєму. Для того, щоб протягнути руку, взяти кусочок хліба. І взяти чашу, зробити ковток. Із неї, Господи, на спомин про Тебе, про Твою смерть, про Твоє тіло і про Твою пролиту кров. Хвала Тобі за все. Амінь. Взяв хліб, подякував і дав, і переломив. За мене Ти вмирав, о мій Ісус. Святуй велику заповідь.
Цей хліб і п'єте чашу цю смерть Господню звіщаєте, аж доки він прийде. Тому то, хто буде їсти хліб цей і пити чашу Господню недостойно, буде винний супроти тіла і крові Господньої. Нехай же людина випробує себе, і так нехай їсть цей хліб і п'є з цієї чаші. Бо хто їсть і п'є недостойно, то їсть і п'є осудження собі, не роздумуючи про тіло Господнє. Тому ми завжди звертаємося до народу, який стоїть в церкві, чекаючи того, коли буде проходити тарілка з хлібом, проходити чаша. І ми говоримо про те, що участь в цій вечері Господній, вона визначена для дітей Божих, для членів Христової сім'ї. Тому якщо ви прийняли святе водне хрещення, заключили завізним, це ваше право. Тільки ви повинні перевіряти кожен з самого себе. Якщо ви навіть є гості, ви можете приймати участь. Хай Бог благословить, передавайте один одному. І в молитовному стані будемо завершати цю велику трапезу. Хай Бог благословить. Церкви, це служіння Духа, це служіння молитви, це те, коли ми даємо свободу Духу Святому, це те, коли ми шукаємо наші серця Господа, особливо, коли Він дуже близько. Скажіть, коли ближче Господь, як не тоді, коли ми доторкуємося до Нього, через це причастя, через ці святі дари, через ці символи, коли ми приторкуємося до Його тіла і до Його крові. Це велике благословіння, це велика благодать дарована нам. Цінімо цим, дякуємо Йому, прославляйте Його, навіть коли ви стоїте, нехай не стримуйте, коли в вашому серці є хвала, коли з ваших уст рветься алілуя, хай Господь благословить усіх нас, щоб дійсно церква була інструментом хвали для Господа. Алілуя, слава тобі, Богу, алілуя, алілуя. Слава тобі, Господь, слава тобі від твого народу, від кожного викупленого. Кожне вдячне серце сьогодні, Господь, не мовчить. Хто тихенько, а хто, Господь, в душі, а хто виражає в голос свою хвалу і вдячність тобі, наш Бог. Бо ти достоїн, бо ти достоїн, бо ти один достоїн. Ти великий Бог, Господь. Ти дивний агнець, Господь. Ти дивний агнець, слава тобі, Господь, слава тобі. Небо поклоняється тобі, все небо славить тебе. І всю вічність, Господь,
небожителі будуть славити тебе, і церква твоя. На землі вона славить, колись вічності вона з'єднається із ангельськими хорами. Вона з'єднається, Господь Боже Ісус, з усім небесним світом. Господь, слава тобі. За ту надію, Господь. За ту обітницю твою, Господь. За цю віру, Господь. Благослови. Алілуя. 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 Та безмежна любов. Подайте нам знак підняттям вашої руки, і браття обслужать вас. Скажемо ще раз слава нашому Господу. Продовжуючи цю заповідь Господню, я читаю Слово Боже, та ми будемо розсуждати над другою частиною, де написано так: «А взявши чашу, подяку вчинивши, він подав їм і сказав: пийте з неї всі». І загостримо увагу на цьому стиху, який я зараз буду читати. «Бо це кров моя нового заповіту, що за багатьох проливається на відпущення гріхів». Дорогі християни,
брати і сестри, діти Божі, нема в світі щасливішого народу, який би мав оце обітування. Це є тільки в християн. Тому що ми віримо, що Ісус Христос воскрес. Алілуя, амінь. І ми сьогодні на тому місці якраз, щоб підтвердити це, не тільки один перед одним, перед духовними силами. Наш Христос воскрес. Амінь. Алілуя. І це, що сталося багато тисяч років назад, коли гріх розділив людину з Творцем, 2000 років назад, і Ісус, прийшовши на землю, поєднав Бога зі своїм творінням. Слава йому за це. Алілуя. А причиною цього поєднання це було прощення. А прощення в крові Христа. Алілуя. І нема іншої дороги, і нема іншого средства. Алілуя. Але вірою, коли ми приходимо перед лице Його, ми падаємо, ми спотикаємося, ми є люди, ми грішимо. І той, який є ворог людини, каже, це безвихідь. Ні, є вихід в Христа Ісуса. В крові Його є очищення, в крові Його примирення, в крові Його є поєднання, творіння з Творцем. Слава Богу! І ми сьогодні, виконуючи заповідь Христа, я прочитав місце, де Ісус, стоячи з учениками своїми, наголошує, це кров моя нового заповіту. Я коротко. Що ж то було за старозаповітня кров? Ви, християни, ви знаєте, я не буду про жертвоприношення розказувати, але скажу, чому Бог сказав цю заповідь для старозаповітних людей? Тоді, коли виводив їх з єгипетської неволі, що вона означала? Насамперед, це був знак. Це був знак на окремих людях. Це був знак на людях, які коряться волі Божій. Ми сьогодні маємо живу кров чистого, пречистого Агнця Божого. І це є для нас знак, що ми є народ особливий. Священство святе. Чому? Бо ми віримо, що ми помазані кров'ю Христа. І ворог, тоді, коли смерть проходила по Єгипті, вона не мала права вкрутити в дома, де був знак. Ворог сьогодні не має права над християнами. Він питається, але в нас є захист крові Христа. І якщо ми в це віримо, дорогі християни, ми маємо вихід. І далі написано, бо вона звільняє. Уважно слухаємо. Для чого вона проливається? Вона звільняє від гріха. Гріх розділив людину з Богом. І нема іншого средства, яка би звільнила нас від гріха. Тільки в крові Христа ми маємо очищення, освячення, примирення, очищення від гріха. І маємо надію на те, я вже далі не читав, що ми колись з ним разом будемо трапезувати у небі. А сьогодні, продовжуючи цю заповідь, ми будемо робити так, як зробив Христос. І написано, і він взяв чашу. Благословив її. Ми будемо просити його благословіння. Як ми просили над хлібом, так будемо і просити над плодом виноградним, над цією чашею. Молимося. Алілуя, драгоцінний Господь. Отець Небесний. Ми стоїмо перед лицем Твоїм. Ми тримаємо в руках, Господи, цю чашу, але візьми її в свої руки. Так як Ти благословив і розділив з нами хліб Твій, як символ ізраненого і збитого тіла Твого. Господи, розділи цю чашу, як символ пролитої Твоєї крові. Поблагослови її, і ми будемо приймати Твої, як кров Твою, Господи, яка для нашого очищення, для нашого освячення, для нашого поєднання з Тобою, Господи. Благослови народ! Благослови, Господи, словом Твоїм! Благослови, Господи, присутністю Твоєю! Возьми і розділи її з нами! Тобі нехай буде слава, як Богу Отцю, Сину і Духу Святому! Амінь! А коли поблагословив, сказав, прийміть і пийте з неї всі. Хто приймав участь в хлібі, маєте право приймати участь і в чаші.
нас хліб, Господи. Слабий наш лексикон, Господи. Але ти бачиш серця кожного. Ми согрішаємо, падаємо, але ми маємо примирення в Твоїй крові. Ми маємо освячення в Твоїй крові. Ми недостойні, але Ти достойний, Господи. Ми віддаємося в руки Твої. Ми розсуджаючи один, кожен за собою, Господи, як ми сьогодні чули через Слово Твоє. Ми молимо в Тебе примирення. Ми молимо в Тебе освячення. Ми молимо в Тебе захисту на наші домівки, на наших дітей, на наше життя, на наше покоління, Господи. Благослови, Ісус, прости, Господи, як те треба, Господь, Ти і наказуєш, і слава Тобі за це, Господь, бо Ти потребуєш нас перечищати, освячувати, відшліфовувати, щоб предоставити перед лице своє чистою і непорочною, Батько Небесний. Я не знаю, що принесе нам завтрашній день, але в руках Твоїх, у милості Твоїй, Господі, так приємно бути, приємно відчувати, Господі, те, що Ти нас любиш віковічною любов'ю. Ти назвав нас дітьми своїми, Ти записав імена наші на долонях своїх, Господі. Дай, Господь, дотримати це аж до одного часу, коли очами в очі ми побачимо того, хто між небом і землею на Голгофському хресті, дивлячись на весь цей світ, обнімав його великою любов'ю. Адже, Господі, Ти післав свого Сина, тому що любиш своє творіння. Ісус, не лиши ні одного з нас, Господь, але освяти, помилуй, пригорни, Господі, як треба і докоряй, Господі, де потрібно і наставляй. Ти знаєш, як, Господі, дорогий, ми в руки Твої віддаємося, але так, Господі, твори з нами, як велика милість Твоя, бо Твоя милість є більше, ніж наші гріхи. Ісус, дорогий, благослови нас, благослови церкву, благослови наше життя. Дай нам приближатися, ходити в світлі Слова Твого, щоби кров Твоя мала силу очищати нас від усякого гріха. Тобі нехай буде слава. Алілуя Тобі, Господь. Алілуя Тобі, Господь. Кров Христа обмила мене. Кров Христа обмила мене.
вечному непревзойденному славу. Слава Тобі, слава. Господи, річка Твоєї крові, вона сьогодні тече по цій землі. І кожен може вмитися в ній. І кожен може війти в цей потік. Потік крові Твоєї. Знаєш, Боже, річеньку ту, що з Христа струмочко лежить, знаєш, хто всім радість дає, навчає прощати і любить. Хоч мій рік великий, тяжкий,
дорога церква, можливо, когось обминули з чашею. Знаком підняття вашої руки дайте про себе знати, і до вас підійдуть браті і вас обслужать. Сьогодні ми з вами проповідуємо і звіщаємо Христа, який був розп'ятий, померший, воскресший, який був піднесений і який знову гряде. Христос воскрес! На днях я почув історію про одного із наших братів з України, який не так давно святкував в Пасху, в Україні святкують 3 дні, і в перший день він співав, він проповідував, був на 2 зібраннях. На другий день він знову був на зібранні, і після зібрання жінкою провідував тих, хто не міг бути на зібранні. І на третій день він планував поїхати в село. Але його плани обірвались, і чоловік, який прожив біля 60 років, який не хворів якоюсь хворобою хронічною, і він раптово помирає. І коли мені розказали цю історію, я перше подумав, це смерть праведника. Друге, про що я подумав, людина померла в служінні. І це мені нагадує Ісуса Христа, тому що наш Господь теж помер, знаходячись в служінні. Він жив як служитель, і він помер як служитель. І сьогодні його служіння зігріває наші душі. Сьогодні його служіння свідкує про те, що ми з вами прощені, що у нас є майбутнє, що у нас є надія, що ми записані з вами в книзі життя. Слава Богу! Але про що говорить це служіння для нас? Це служіння говорить, завдяки тому, що Ісус послужив нам, сьогодні ми можемо бути Його служителями. Ми читаємо в Писанні, ми знаємо багато історій з лічного життя. На превеликий жаль, не всі померли в служінні. Були люди, які померли в гріхі, в беззаконні, в марноті. Але ми, знаходячись сьогодні на цьому служінні, давайте візьмемо добрий приклад за Ісуса Христа, який помер в служінні. Ми не знаємо, коли ми помремо, але нам треба бути готовими завжди. І готова та людина, яка розуміє, що все її життя – це є богослужіння. Наше навчання, наша робота, наша сім'я, наше зібрання, коли ми в дорозі – це є богослужіння. В такому випадку ми застраховані. І тому я вас всіх запрошую і себе. Давайте ми будемо йти по слідам самого великого служителя. Поможи нам в цьому, Господь. Помолимося. Амінь. Отець Небесний, сьогодні церква Твоя, дякує Тобі за Сина, якого Ти віддав за кожного із нас. І ми сьогодні святкуємо перемогу Господа нашого Ісуса Христа над пеклом, над гріхом, над смертю, над дьяволом. Ми дякуємо Тобі за те, що ми маємо такий великий привілей бути і називатися Твоїми дітьми. Ісус Господь, ми дякуємо Тобі за те, що Ти залишив для нас такий великий приклад, як ми маємо жити і як ми маємо вмирати. Ми славимо Тебе, що Твоїм служінням сьогодні ми зігріті. Твоє служіння надихає нас, і Ти сьогодні продовжуєш заступницьке служіння на небесах. Ми славимо Тебе за це.
І тому поможи нам зробити переоцінку в нашому житті. Поможи, Господі, нам по-іншому взглянути на свої вчинки, на свій образ мислення і образ життя для того, щоб шукати Тебе і Твого царства перш всього. Хай ім'я Твоє буде прославлене. А ми дякуємо Тобі за те, що Ти наш Бог, а ми Твої слуги. Поклоняємося Тобі в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Присядьте, будь ласка, брати та сестри. Ми будемо продовжувати наше служіння, ми будемо слухати ще проповідь нашого гостя. Але зараз ми будемо робити ще одночасно дві справи. Вчора я чув таку думку на весіллі, що є люди, які можуть робити дві справи одночасно. І ми це можемо. Ми можемо сьогодні славити Бога співом і разом з тим робити наше приношення, фінансове приношення. Скажіть, що легше? Просто співати чи жертвувати? Співати, здається, легше, але це є жертва, коли ми віддаємо. І так, як сьогодні, перша неділя місяця, ми приносимо наші десятини перед Господом, Дім Божий, по Слову Божому. Ми приносимо наші членські зобов'язання, наші дари, наші жертви. Хай Бог благословить, і зараз, співаючи загальним співом, наші ашері будуть нам служити. Радію я і торжествую.
брати і сестри, мені зараз приємно представити нашого гостя. Я навіть назву його другом нашої церкви з України, місто Хмельницьк, пастор-учитель церкви Благодать Христа Олександр Савчук. Хай Бог благословить. Слава Богу, брати і сестри! Вітаю вас щиро любов'ю Господа нашого Ісуса Христа. Мир вам! І для мене дуже приємно бути в церкві Благодать і передавати вітання від церкви Благодать Христа. Дуже добрий маршрут, коли ти рухаєшся з благодаті в благодать, знаєте, і назад. Звідти туди, звідти назад. І дуже хорошо виходить. Маю честь і приємність, і вже таку, знаєте, не знаю сказати, добру традицію для мене, будучи, якщо бути тут в вашій місцевості, то обов'язково бути в церкві благодаті. Навіть вже вимальовується традиція, що перед тим, як бути в служінні, то ще ми маємо час з молоддю в четвер, правда? Молодь, вітаю вас! І вже появляється ще одна якась задача така, знаєте, ще й паралельно між молодьошкою і служінням провести ще весілля комусь, да. Тому вітаємо, я бачу, батько крепкий чоловік, провів весілля, сьогодні в хорі співає, да. Слава Господу. Брати і сестри, я вітаю вас з України, вітаю вас з вашої батьківщини, з нашої батьківщини, вітаю від церкви Благодать Христа, від нашого старшого пастора, єпископа Ростислава Муроха, від своєї сім'ї. Хай Господь вас благословить. Вітаю вас святом світлого Христового Воскресіння, з Його перемогою. Христос Воскрес! Христос Воскрес! Христос Воскрес! Хай Господь благословить, щоб ми мали оце утвердження в тому, що Він є наш Господь, який переміг смерть, який дав нам право користуватися цією перемогою. Не просто одного разу сповістив про це і вознісся на небо, а зробив нас співучасниками цього процесу. Хочу проповідувати і ділитися словом і тими думками, які є в серці, на тему, яку я назвав «Глибина занурення» або «Увійдіть відчинено». Ось так назвав цю проповідь. Це ті роздуми є, які останнім часом, знаєте, якось в серці і в розумі крутяться, і довкола яких були якісь такі, знаєте, своєрідні переживання. Про що ми будемо говорити? Глибина занурення або увійдіть відчинено. Ми візьмемо два тексти Божого Слова, довкола яких будемо будувати наш роздум. І це буде мова про те, наскільки в нашому житті присутній Господь. Наскільки Ісус Христос являється частиною чи повністю змістом нашого життя. Наскільки Бог і Боже являється частиною всього того, що ми робимо, як ми думаємо і куди ми рухаємося. Наскільки ми заглибились, занурились, погрузились, глибина погруження російською мовою буде в те, до чого нас закликає Боже Слово. Ми з вами живемо, брати і сестри, в останній час, і я пам'ятаю себе малим хлопцем в церкві, коли завжди проповідали про останній час, і люди говорили, проповідники говорили про якісь різні ознаки. Хтось, передбачаючи останній час, він називав різні ознаки біблійні, хтось називав небіблійні, хтось малював собі якусь свою картину, хтось очікував, що в 2000 році світ закінчиться, бо комп'ютери зупиняться з 99 на 2000, що завгодно було. Дехто обіцяв кінець світу в 2012 році. І я пам'ятаю, що я малим хлопцем завжди чув проповідь про другий прихід Христа і про певні ознаки, які дійсно збувалися. Але другий прихід Христа ще не відбувся. І тепер я дорослий, я чоловік та батько. І я проповідую про другий прихід Христа, але другий прихід Христа ще не відбувся. Чи хіба в цьому щось не так, брати і сестри? Але ще Петро писав в своєму посланні, що піднімаються багато насмішників, які кажуть, де обіцяна або де обітниця другого приходу Христа? В що ви вірите, що ви проповідуєте? І Петро каже, що це не відбувається лише по тій причині, що Господь хоче, щоб ще більше людей спаслося. Але ми з вами живемо точно ближче до другого приходу Христа, ніж жив Петро. І ми з вами живемо точно ближче до другого приходу Христа, ніж жили наші батьки, діди чи попередники, і навіть ми з вами скількись років назад. І по тих ознаках, які ми спостерігаємо, брати і сестри, ми точно бачимо, що як ніколи близько Господь, щоб прийти
за церквою. Господь, щоб завершити план, який був розпочатий майже 2000 років назад. Що я хочу цим сказати, до чого я веду? Біблія каже, що коли Христос прийде на землю знову, чи знайде він віру на землі? І різні церкви, і різні конфесії, і різні навіть церкви в одній конфесії по-різному готують себе, свою церкву, вибирають курс і очікують свої зустрічі з Господом. Одні зберігають якусь традицію, кажуть, нам треба зберегти те чи інше, і свято за це тримаються. Інші кажуть, ніяких традицій, ми живемо в новому чомусь там, давайте робити всякі справи, проекти і багато чого іншого. Кожна церква якось рухається. Але, брати і сестри, Біблія каже, що в кінці часів або перед другим приходом Христа справжню цінність буде мати та церква і той християнин, який є в силі Святого Духа, який максимально занурився, погрузився або наповнився Богом, Його Словом і Його стандартами. Ми не здивуємо цей світ проектами, аргументами чи ще чимось. Ми не здивуємо цей світ, коли ми збережемо якусь традицію. Колись я побував на екскурсії в Аміші, і мені було дуже цікаво. Це було в Мізурі, я був на викладанні, і де я жив, кажуть, чи ти хотів би поїхати, бо я їду все одно там молока в них купити, хочеш побачити? Кажу, хочу побачити. І коли я побув, подивився, знаєте, як люди живуть, як влаштований їхній побут, їхнє життя, як вони будують стосунки, це достатньо цікаво, знаєте, і це викликало в мене різні такі реакції. І одна з них – це, ну, тримаються люди того, чого вони навчені, незалежно від того, що відбувається навколо. Ну, молодці, тримаються, зберегли якісь стандарти. Але друге відчуття, з яким я їхав, знаєте, я думаю, я хотів би побачити реакцію цих людей, які все життя щось там зберігаючи, якщо вони потраплять на небо, якщо з їхнім богослів'ям все гаразд і вірою, як вони на небі побачать тих, хто до них на новій машині за молоком приїжджав. І ті, опинившись в небі, знаєте, і ті скажуть, то чого ж ми на конях їздили до цих пір, якщо ті, хто на машинах до нас по молоко приїжджали, все одно на небі теж. Щось в цій історії не в'яжеться. І ми можемо що завгодно робити, вчити, зберігати, але Біблія каже, наскільки ти заглиблений в Христа, в Його вчення, в Його силу, в Дух Святий. Що буде цінністю? Чим ми здивуємо цей світ, чим ми здивуємо один одного. Насправді, нема вже, мабуть, нічого, чим ми могли б один одного здивувати, брати і сестри. Навіть ми інколи на служінні чи на богослужінні, ми як споживачі думаємо, ну що сьогодні хто нам предложить? Коли я приходжу в очікуванні присутності Господньої тут на цьому місці, то Бог робить зі мною особливу роботу. Коли я приходжу в очікуванні, хто там що сьогодні мені предложить, запропонує, то ми просто оцінюємо діяльність людей тут на сцені. Як проповідував той чи інший проповідник, як співав хор, гурт, як хтось розказав вір, свідоцтво і так далі, і так далі. Але коли ти в очікуванні, Господи, сьогодні на цьому богослужінні, нехай Дух Святий по-особливому працює в моєму серці, то за Богом ніколи немає затримки. Бог ніколи не затримує свою благодать, своє благословіння, своє слово. Давайте ми прочитаємо текст, який записаний в об'явленні в 3 розділі, в 20 вірші, і ми від нього будемо відштовхуватись і рухатися далі. Отже, ми говоримо про глибину занурення або увійдіть, відчинено. Моє таке перше, знаєте, коли ти вперше потрапляєш в Сполучені Штати, тобі все так дуже цікаво, як все працює, як люди живуть, знаєте. Українці, вони особливо переживають, як люди живуть. І я пам'ятаю, що коли ми з молоддю приїхали в Мукачево в 2000 році, в 2002, а там високі такі забори, по 2-2,5-3 метри, і ти йдеш, і забори, і не видно, як люди живуть. І воно, знаєте, якось навіть настрій падає, бо ти не бачиш, як люди живуть, бо забори. А коли я приїхав в Сполучені Штати, нема заборів. Думаю, та як же ж це люди живуть без заборів, знаєте. Як же ж так? І оцей момент, знаєте, увійдіть відчинено. Коли хтось може прийти, ну, максимально близько до твоєї території проживання, до твого подвір'я, до твоєї хати. І, звичайно, що є там приватна власність, її захист і все таке інше, але коли ти якось додатково не захистив свою територію, то до тебе є максимальний доступ. Отже, що пише цей текст, ми вже з вами його бачимо, читаємо. «Ось я стою під дверима та стукаю, коли хто почує мій голос, і двері відчинить, я до нього війду і буду вечеряти з ним, а він зі мною». Це опис події самого Ісуса Христа в останній книзі Біблії, в кінці Біблії, в самому завершенні Христос каже, «Я стою під дверима
і стукаю. Якщо хтось почує, перший крок – почути, що хтось стукає. Другий крок – прийти і відчинити двері. І коли ти почув і відчинив, Христос каже, я до нього війду і буду з ним вечеряти, а він зі мною. Що ми можемо звідси бачити дуже важливого, брати і сестри? Що Христос хоче увійти в наше життя. Хоче увійти в наше життя. Бог є Бог суверенний. Він може робити все, що завгодно зі своїм творінням. Він рішення про нас або стосовно нас з нами узгоджувати не повинен, бо він суверенний Бог. Він може що завгодно з нами робити, брати і сестри, і це не буде причиною нашої якоїсь претензії до нього. Дуже дивно і дрібно виглядають люди, які виставляють Богу якісь претензії. І коли я прочитував рух євреїв з Єгипту в обітовану землю, в Ханаан, після чергового нарікання і бунту євреїв проти Бога, коли це закінчилось достатньо плачевно для євреїв, але вже ситуація вирішилася, і вони здіймаються, щоб іти далі, стан рухається далі, Бог каже до Мойсея, ти йди поміж ними, бо я між ними не буду йти. Бо як я буду йти між ними хоч хвилину, простою мовою, то буде цим людям біда. Бог, знаючи, що зараз їхні дії призвели до того, що його терпіння прийшло до межі, він каже, Мойсей, ти йди там посеред них, стовп, хмара, це все буде, так сказати, тогочасний GPS для людей. Але я не буду зараз поміж народом іти, бо як я буду йти, я буду далі наводити тут порядок. І Бог може робити що завгодно. Але що робить в цьому тексті? Про що цей текст нам каже, брати і сестри? Що Христос приходить дуже чемно, дуже акуратно під двері і стукає. Він не вривається в наше життя, він не робить якихось, знаєте, таких силових варіантів. Інколи Бог когось приводить до покаяння через жорсткі обставини життя. Інколи, і Біблія каже, що інших страхом спасайте. І деякі люди тільки через позицію страху усвідомлюють, що їм треба йти до Бога. Але далі починається дія Божої любові. В нормальних чи в звичайних умовах Бог працює з нами дуже чемно. І він приходить в моє і в ваше життя і стукає. Чи дзвонить в дзвінок, і він каже, я хочу увійти. Чи ти чуєш? Чи ти чуєш за клопотами свого життя, за якимись справами, цілями, за гонкою вперед? Чи ти чуєш, що він проситься в твоє життя? І ми звикли, мабуть, цей текст розуміти з позиції, що це мова про тих, хто ще не увірував, хто ще не покаявся, хто ще не прийняв Господа. Їм треба Христос, щоб він війшов і оселився в їхньому серці. І найперший крок – це дійсно так. Але що ми зауважуємо? Що він не вривається, він просто стукає і чекає. Ти відчиниш чи не відчиниш? Коли до тебе стукає такий поважний гість, як Ісус Христос, але ти не почув, або почувши, не відчинив, він піде далі. Він просто піде далі. Колись ми, так знаєте, щось дуже так втомились, забігалися з дружиною, якісь справи, все, і вже в нас з'явився нарешті там якийсь вихідний день, і ми вирішили трохи відпочити, просто бути вдома, нічого не робити, нікуди не йти, ні з ким не зустрічатися. І подзвонив телефон домашній. І наші дівчата, двоє, старша якраз, ну вони ще були малі, але старша вже така бігала, говорила. І вона біжить до телефона, і ми розуміємо, що вона зараз візьме трубку, візьме слухавку і буде питати, хто дзвонить, і буде нас кликати. Ну і нам треба буде вже, як то кажуть, переривати процес нашого відпочинку і щось з кимось говорити, можливо, кудись іти, чи когось до себе запрошувати і так далі. І ми кажемо, не бери трубку, але ми не встигли, знаєте. І це така для нас була наука, знаєте, що не треба так робити і вчити своїх дітей. Знаєте, ми кажемо, не бери трубку, бо нас нема дома. І наша донька бере трубку, це дзвонить дідусь-бабуся, і вона каже, алло, тато сказав, що їх нема дома. Я з тих пір більше так не роблю, ні сам, ні дітям так не кажу робити, знаєте. От, коли ти щось не знаєш, то Бог тебе якось підучить життєвими обставинами. Це були батьки, вони все зрозуміли, посміялись, все гаразд, знаєте. Але оцей момент, коли ти навіть чуєш, ти чуєш, що хтось до тебе стукає, хтось хоче зараз мати з тобою стосунки, але ти по якихось причинах зараз не хочеш відчинити двері. Ти не хочеш відповісти на дзвінок, ти тримаєш свій телефон, бачиш, хто це дзвонить, кажеш, не зараз. Почути і відчинити.
в Едемі відбулося дещо, знаєте, що складно збагнути людським розумом. Коли Бог дозволив Єві і Адаму зробити те, що вони зробили. Це перевернуло хід історії людства. Але Бог в той момент не заборонив, не стукнув по руках Єву. Ангел з мечом, який після того охороняв вже це дерево, чи вхід в сад, вірніше, не зупинив її в той момент, в ту секунду. Бо Бог порахувався з рішенням людини. Бог стукає в твої двері, просто так, в твоє життя, спокійно стукає, чекає і хоче, щоб ти зробив дві речі. Почув і прийшов, відкрив. Щоб він увійшов. Він не хоче вриватися в твоє життя, він хоче увійти в твоє життя. Бути бажаним гостем, бути тим, кого ти чекаєш. Він хоче зробити наступний крок, брати і сестри, він хоче увійти в наш дім і сісти за наш стіл. Він не просто хоче, щоб ми почули і відкрили, він хоче увійти в наш дім і сісти за стіл. Він не хоче забігти, знаєте, в наш дім, при дверях постояти, запитати, як справи, і піти далі. Інколи є такі гості, знаєте, які приходять до нас, і ми або раптом, або неочікувано, або це такі люди не дуже для нас очікувані чи приємні, як би ми не старалися. І вони зайшли чи щось передати, чи забрати, чи сказати, чи просто проїжджали. І ми так, знаєте, якось намагаємося... Дуже цей візит так, ну, якось, щоб він відбувся, знаєте, так, раз-раз, ну, може, вам вже пора. Нас, де я виріс, в селі на Рівненщині, коли старші люди збиралися на такі вечірні розмови, на вечорниці, чи на посиденьки, чи на, як його назвати, то там, де вони збиралися, вони могли засидітися. Але господар того дому ніколи не смущався з того приводу, що там засиділися гості. Це були такі звичайні українські православні люди. Він вставав в 9-й вечора, якщо гості ще сидять, він вставав в 9-й вечора, повертався до образів, як кажуть люди, читав молитву «Отче наш» і йшов спати. А гості можуть сидіти без питань. Він не казав, ідіть вже додому, чи ви засиділись. Він просто встав, помолився та й пішов спати. А ви вже там собі якось визначайтесь, хата відкрита, хочете йдіть додому, хочете тут лишайтеся. Вільний вибір. Але коли Христос стукає в наше життя, брати і сестри, він хоче увійти і сісти за стіл. Увійти і сісти за стіл – це означає, що це надовго, що це бажаний гість, що це буде передбачати розвиток подій. Він не є для нас і не має бути незручним гостем. Інший раз або інколи деякі люди хотіли би мати Христа в своєму домі, в своєму серці, в своєму житті, але якось так, знаєте, дозовано, якось так, не кажуть, на веранді, на ганку. Мати Христа не повністю, щоб і був, але щоб не керував процесом або... не займав всю територію. Але Христос хоче увійти в наш дім і сісти за наш стіл. Слава Богу! Що хоче зробити ще Ісус Христос, брати і сестри? Він хоче проводити з нами найкращий час. Не написано, що Він на сніданок прийшов. Не написано, що на обід. Сніданок – це час, коли ну, всі кудись спішать. Хтось на роботу, хтось на навчання, по справах. І сніданок, він по-різному у всіх відбувається, а в чималої частини людей взагалі не відбувається. Десь потім якось. Обід – це час, коли дуже обмежений час, година обідній перерви, або в кого там скільки, хто в яких графіках працює, хтось на роботі, хтось ну, в різних кінцях міста і так далі. Обід – це обід, щоб підкріпити фізичні сили, трошки перепочити і далі працювати. Але вечеря – це особливий час. Вечеря – це коли вже вся сім'я збирається вдома, вся родина в зборі. Вечеря – коли всі на місці, день завершився, справи і клопоти цього дня нас вже нікуди не підганяють. Ми можемо мати гарне спілкування, мати єдність. Ми колись роздумували, чому в квартирах радянського планування такі малі кухні. Ніби кімнати більш-менш, а кухні малі. І одна з версій, до якої ми дружно додумалися, що радянська влада дуже, мабуть, не хотіла, щоб сім'я збиралася разом в кухні за столом і сиділа, спілкувалася. Бо єдність сім'ї створювала небезпеку для радянської влади, бо потенційних, скажімо так, потенційних Павліків Морозових, хто знає, про кого мова, виховати в таких умовах складно. Бо сім'я міцна. І якось по-особливому, знаєте, виглядає, якось цінно, так кажуть в нас, так смачно виглядає, коли вся сім'я зібралася разом на вечерю за столом.
І навіть в ритмі нашого життя, ми не кожен вечір таку можливість маємо, але коли вже в нас така нагода випадає, ми збираємося разом, сідаємо, спілкуємося, споживаємо їжу і маємо гарний час. І Христос хоче саме на цю частину нашого життя зайти. Біблія каже, увійду і буду вечеряти. Не десь там як-небудь зранку, не як получиться в обід, на вечерю. В найкращий час нашого дня, в найкращу частину нашого життя Він хоче прийти. Це означає, брати і сестри, що нашому Господу взагалі не байдуже. Коли сім'я спілкується, вона запитує, як день пройшов, які справи. Я зараз тут, і моя сім'я, моя дружина, мої діти, вони вдома, і ми переписуємося кожен день, або телефонуємо, як нас там по часу сходиться, і інколи це може бути тривала розмова. Інколи по настрою повідомлення, що мені дружина пише, я кажу, бачу, що треба подзвонити, бо є що сказати. Коли їй треба виговоритися, мені треба її послухати. Коли мої діти пишуть, як справи, як день пройшов, і ми спілкуємося, бо ми сім'я, нам цікаво. І Христос тим самим демонструє, я хочу знати, як проходить твоє життя, я хочу знати, як твій день, я хочу знати твої досягнення, хочу знати твої втрати, я хочу знати, чи все гаразд ти в настрої, чи щось іде не так, чим я можу тобі допомогти. Вечеря – це особливий час. Христос хоче прийти в особливу частину твого життя і знати, що в тебе відбувається. Мене це надихає. Слава Богу, брати і сестри. Коли я розумію, що моїм життям цікавиться сам Господь, мене це надихає. Бо це складно людським розумом осягнути, збагнути. Бо ти без Бога нічого не означаєш. А Христос каже, я хочу прийти в твоє життя і знати, що там робиться. І четверте важливе, брати і сестри, що ми тут бачимо, що Він хоче увійти у всі сфери нашого життя, а не лише змінити табличку при дверях. Ми звикли вважати, що представники деяких християнських конфесій достатньо формальні християни. І тільки десь раз в рік демонструють свою віру на Пасху чи ще колись, але ми звикли вважати, що ми з вами такі вже християни посвяченіші. І насправді це дійсно так є. Але чи є серед нас християни, які теж тільки табличку змінили? Які тільки задекларували свою віру, які тільки назвалися християнами, ще зробили якісь кроки, там програму мінімум, прийняв хрещення, став членом церкви, хожу на зібрання. Чи Христос все-таки увійшов у все наше життя? В нас табличка змінена, чи Він увійшов у всі сфери нашого життя? Коли ми говоримо про всі сфери нашого життя, ми бачимо, що Христос хоче увійти абсолютно у всі сфери нашого життя. Найперше, Він хоче увійти в нашу ідентичність, в наш світогляд, хто ти є. Чому я говорив про християн в селі Святого Духа і посвячених? Тому що попит на людей, які мають чітку, конкретну, принципову позицію в житті по всіх питаннях, попит на таких людей буде зростати. Ми з вами спостерігаємо кількість людей, які все більше розібрані по частинках лежать. Не фізично, а так, знаєте, світоглядно. Десь трохи там щось вірить, десь трохи там щось чув, там він так бачить, те він туди сортирує, есхатологію він так тлумачить, своє там служіння в церкві він так бачить. І ти дивишся, людина якісь думки має, але вони такі розібрані, вони десь всі порозкладені по поличках. Є люди, які все перечитали про масонів, передивилися в Ютубі, все, які ордени, ілюмінати, хто править, приходять, кажуть, світом правлять ротвейлери. Я кажу, може рокфейлери? Ні, ротвейлери я знаю. Навіть і до толку не розібрались, знаєте, за тему взялися, а толку в темі не довели. Хто ти є в ідентичності? Ти християнин повністю у всьому? Ти усвідомив себе, що ти дитина Божа, брати і сестри, ми не просто члени якихось церков, ми не просто п'ятидесятники по конфесії чи ще щось, ми діти Божі, слава Ісусу Христу. Ми діти Божі, ми сини і дочки царя. Не для пафосу звучання, а по факту. І Петро пише, що нам дана його благодать. Ми маємо право користуватися всім тим, що належить Ісусу Христу. Більше того, Він приготував для нас спадок. Він включив нас в заповіт. Бути включеним в заповіт мають право тільки діти або близькі люди, цінні люди, які мали для людини, для того, хто щось заповідає, якусь цінність. Нас включено в заповіт. Ми діти царя. Більше того, брати і сестри, ми християни. Біблія каже, що в Антіохії їх вперше було християнами названо. Люди, які спостерігали за церквою, яка народжувалася і зміцнялася, і такі, знаєте, були потужні євангелізаційні зібрання. 3 тисячі увірувало за раз, 5 тисяч увірувало за раз.
І церква зростала, множилась, церква показала інший стандарт стосунків, відносин і багато чого іншого. І написано, що в Антіохії їх вперше християнами названо. Чи вони самі себе назвали, чи зовнішні люди їх так назвали. Але ми з вами не тільки діти Божі, ми християни. Ми нашими словами, діями, поведінкою, рішеннями, зовнішністю, будь-чим ми представляємо все християнське, всю християнську спільноту. На нас є відповідальність. Я, можливо, згадував вас, але колись я почув від одного пастора українського, який тут емігрантом, він приїхав сюди з дружиною і з 7 дітьми. І він каже, коли ми тут виховували своїх дітей, ми навчали їх, щоб вони пам'ятали 3 важливих речі, хто вони. Перше, що вони християни, і що їхні слова, дії і рішення показують все християнство. По них будуть дивитися і думати про інших. Друге, пам'ятайте, що ви українці. І по вас будуть говорити про всіх українців тут в Америці. Хто іншої народності, можна підставити іншу народність. І третє, пам'ятайте, ваше прізвище. По ваших словах і діях буду говорити про вашу родину, ваш рід, як мінімум про мене з мамою. І це був Смаль, да. Степан Сергійович знає, про кого мова, да. Брат Микола Смаль. Як вас кажуть, на тій стороні. Не знаю, де та сторона знаходиться, але там, на тій стороні. І оці 3 речі, християнин, з якого ти народу, і яке твоє прізвище. Ми з вами, брати і сестри, не представляємо тільки себе. Коли в нашу ідентичність, в наш світогляд приходить Бог, Боже Слово і вся переміна, ми представляємо Бога і Його церкву. І Бог хоче зайти повністю в усвідомлення того, ким я являюся. Бог хоче повністю війти в повсякденне життя нас з вами, з ранку до вечора. І Біблія каже, що навіть коли ми спимо і наше повсякденне життя поставлене на паузу, бо ми спимо, то Він що робить з нами? Оберігає наш сон. Ти спиш, а Бог оберігає твій сон. Йому не байдуже. Інколи ми спитаємо один одного в сім'ї, як справи, знаєте, і чоловіки, вони менш схильні до деталізації, жінки більше схильні до деталізації. В чоловіка день пройшов, це 2 речення. Все добре, був, приїхав, та й рішив, та не рішив, все нормально. В дружини день пройшов набагато бурхливіше в подачі. Там ти пішов, я подзвонила, закрила двері, не на нижній замок, на верхній замок, ще там. Це ще навіть не вступ до історії. Але це жіночий підхід, жіноче бачення, це жіноча психологія. Але ми, коли цінні один одному, нам цікаво, ми питаємо. Бог цікавиться нашим життям повністю. Йому не байдуже, де ти був сьогодні, що ти робив сьогодні, з ким ти спілкувався, що ти слухав, що ти говорив, що ти споживав, що ти віддавав і чим ти жив в цей день. Бог хоче зайти повністю в нашу сім'ю, брати і сестри, повністю, в наші стосунки. В стосунки чоловіка та дружини. Коли ми спілкуємося з людьми, які мають якісь певні труднощі, ми працюємо в церкві з новонаверненими людьми. І, знаєте, така наша радість, наше свідоцтво, що церква, де ми служимо, вона потроху зростає. Сьогодні ми маємо 117 членів церкви. Ми розпочали з минулого літа вже працю в іншому мікрорайоні нашого міста і маємо там вже 5 покаяних людей. І кожної неділі богослужіння звершуємо ввечері. І десь 30 людей приходить в церкву. Ми готуємо зараз ґрунт в іншому ще мікрорайоні нашого міста, щоб починати дочірню церкву в наступному році. І коли ти проповідуєш Євангеліє і приходять люди, то серце твоє радіє. Слава Богу! І ми дякуємо вам за вашу молитву і за вашу фінансову і матеріальну підтримку для всякої справи в Україні. Вона надзвичайно цінна, хай Господь вас благословить і вам помножить за кожну справу, де ви є співучасником в будь-якій частині нашої країни. Воно дає свій результат. Дякуємо вам. І коли ти працюєш з новонаверненими людьми, багато є питань. І ми думали, що в новонавернених тільки багато питань. Але коли ти працюєш з людьми, які років по 30 в церкві, то чи в них вже нема питань? Може бути, що ще більше. І що ми помітили? Що чим більші в сім'ї проблеми в стосунках, в результаті виходить, що там менше Христа. Чим менше Христа в стосунках, в сім'ї, там більше буде проблем. Чим більше Христа в стосунках, тим менше там буде проблем. Це така, знаєте, зворотня геометрична прогресія. В стосунках дітей і батьків. І навпаки, чим більше Бога, тим більше толку.
чим менше Бога, тим напруженіші стосунки. Ми можемо говорити правильні речі, ми можемо давати правильні вказівки, ми можемо сказати своїм дітям: встань, сядь, сиди, йди, поки діти менші за нас ростом. І багато чого іншого, але коли вони стають старші, доросліші і так далі, це перестає працювати. Чим більше в наших стосунках Бога і довірливих відносин, тим більше ми маємо результату. Звичайно, що життя не таке просте, як можна про це зі сторони говорити. І краще, як кажуть люди, не умнічати, а довірятися Богу і працювати. Але Біблія точно говорить, якщо Бог у всіх частинах твого життя, Він там наводить порядок. Скільки Бога в твоєму служінні? Ти просто гарно вмієш щось робити, чи Бог дійсно тебе веде і наповнює? Я думаю, проповідники знають, що ти можеш тут стояти і говорити гарну і правильну проповідь, а можеш говорити в силі і помазанні Духа Святого. І ми завжди хотіли би бути в силі і помазанні Духа Святого, і до цього прагнемо. Але якби не так, ми ж могли би прочитати, сказати, знаєте, щось закликати в силу досвіду чи звички. Скільки Бога в нашому служінні, в тій справі, яку ми робимо? Наскільки Бог інтегрований в наше навчання, в нашу роботу, в наш бізнес? Чи в нас служіння, церква – це одне, а робота і кожен день життя – це інше? Якщо Бог максимально інтегрований в нашу роботу і навчання, Він там ставиться на своє місце. Скільки Бога в наших відносинах, брати і сестри? Коли ми спілкуємося з людьми, які поруч з нами. Я помітив, знаєте, що Бог нас завжди якось так випробовує і наше терпіння закаляє, коли якісь люди є, які тобі не дуже подобаються, чи тебе дратують з якихось причин, то Бог тебе з ними зводить. І вони приходять в твоє життя, і ти думаєш: о, Господь, тільки не цей. Бог каже: ні, якраз оцей тобі буде, от то, що надо, як кажуть люди таким суржиком в нас. От з цим попрацюй. І є люди, знаєте, які розуміють, що не все так просто, але коли ти маєш Бога в серці і в житті, ти свої відносини будуєш в контексті Божого Слова. Хай кожен з нас дасть собі таку відповідь і таке питання. І я завершу п'ятим пунктом, і ми будемо зараз молитися, яка глибина нашого занурення в Божий потік в кожній сфері нашого життя. В Боже Слово, в Божі стандарти, в Божу дію і в Божу присутність. Текст, який записаний в книзі пророка Єзекіїля в 47-му розділі з 1 по 9 вірш, якщо оператори зможуть швидко нам переключити на текст український та англійський, щоб ми могли прочитати, про що мова. Отже, Єзекіїля 47:1. «І він вернув мене до дверей храму, аж ось виходить вода з-під порога храму на схід, бо перед того храму, бо перед того храму на схід. А вода сходила здолу, з правого боку храму, з півдня від жертівника. І він випроводив мене в напрямі брами на північ і провів мене навколо зовнішньою дорогою до зовнішньої брами, дорогою зверненою на схід, і ось вона, і ось вода виприскувала з правого боку. І вийшов цей чоловік на схід, а шнур був в його руці, і він відміряв 1000 ліктів і перепровадив мене водою по кістки». Щиколотки, по кістки, по гульки на ногах, на п'ятах. Глибина була ось така, невелика. «І він відміряв ще 1000 і перепровадив мене водою, водою по коліна. І відміряв ще 1000 і перепровадив мене водою по стегна. І відміряв він ще 1000 і був потік, якого я не міг перейти, бо стала великою та вода напливання. Потік, що був неперехідний. І сказав він мені: чи ти бачив це, сину людський? І повів він мене, і повернув мене на берег цього потоку. А коли я вернувся, то ось на березі потоку дуже багато дерев з цього і з того боку. І сказав він до мене: ця вода виходить до східньої круги і сходить на степ, і сходить до моря, до води солоної, і вздоровиться вода. І станеться всяка жива душа, що роїться скрізь, куди приходить той потік, буде жити, і буде дуже багато риби, бо війшла туди та вода, і буде вздоровлена, і буде жити все, куди прийде цей потік». Те, що витікає, ми повертаємося до нашої презентації і виходимо на завершення нашого роздуму, брати і сестри, згідно цього тексту, згідно цього прикладу. Те, що витікає або виходить від Бога в нашому житті, воно розростатиме і набиратиме сили. Якщо це Божа дія в твоєму житті, вона набиратиме обертів. І Єзекіїль бачив, що вода була спочатку по кістки, потім по коліна, потім по стегна чи по пояс, і потім була вода вже така, що йти по ній не можна було, треба було пливти.
те, що Бог витікало з-під храму і текло на схід, ця річка намножувалася, цей потік намножувався і набирав масштабу, набирав обертів. Коли в твоєму житті є правильні дії, правильні мотиви, багато Бога в кожній сфері твого життя, або Бог повністю, Він буде намножувати все те, що ти робиш. Чим більший потік, тим більше життя довкола. Чим більше Бога в твоєму житті, тим більше довкола тебе буде оживати. Тим більше людей від тебе будуть отримувати слово, мудрість, наповнення, підтримку, благословіння, і ти будеш потрібний і очікуваний у всіх сферах свого життя. І що цінно і особливо, брати і сестри, що Бог не має затримки по відношенню до нас. Бог дає нам можливість все більше заглиблюватися в цей потік. Бог не обмежує. Він каже, скільки, аби тобі сили хватило. І ця глибина може зростати, і Бог каже, я буду тебе проводити, якщо ти цього хочеш, я буду тебе проводити, бо чим більший потік, чим більша глибина, тим більше буде з цього результату. І ми повертаємося до нашого питання, яка глибина нашого занурення, брати і сестри? За Богом ніколи нема затримки. Ти почув Його голос? Ти відкрив Йому двері? Ти пустив у всі кімнати свого серця Його? Чи щось залишив для себе? Яка глибина занурення туди, що Бог робить або хоче робити з нами в нашому житті, в нашому світогляді, в нашій сім'ї, в нашому служінні, в роботі, в навчанні, в бізнесі, в відносинах? Наскільки глибоко ми зайшли в те, що Боже і від Бога? Коли ми прийняли таке рішення, Бог все міняє і ставить на свої місця. Я запрошую себе і вас робити дві таких важливих речі в нашому житті. Запросити Христа увійти в наше життя повністю. Ми не говоримо зараз лише про покаяння і хрещення. Ми говоримо про те, щоб повністю відкрити двері нашого серця, нашого дому, всі кімнати. У нас буває, що коли знімають квартиранти квартиру, беруть в рент, то вони, хазяї, кажуть, квартира трьохкімнатна, ви можете користувати дві, а в третій буде наш всі речі лежати. Будете платити, як за двохкімнатну, але в третій у вас не буде доступу, бо там речі. І квартирантів це влаштовує. Бога так не влаштовує. Він не хоче прийти в чотири кімнати нашого серця, де три для нього, а одна з чимось нашим. Він не хоче прийти, де одна для нього, а три з чимось нашим. Він хоче прийти і там царювати. І останнє, нам потрібно запросити Христа наповнити наше життя потужним потоком Божої води. Живої води. Коли Бог повністю понесе тебе в своєму потоці, це те, що ні з чим не рівняється, брати і сестри. Ми цього шукаємо, ми цього прагнемо, нам це потрібно. І те, що пропонує світ як варіанти чи альтернативу, в ніяке порівняння не йде з тим, що Бог може давати нам. Хай Господь нас благословить персонально, як християн, хай Бог благословить нас, як церкву, і щоб ми з вами, як віруючі люди 21 століття, напередодні другого приходу Христа були людьми в силі, в дусі і в Божому потоці. Амінь. Помолимось про це. Господи Ісус, ми зараз стоїмо перед Тобою, наш Господь і Цар. Ми стоїмо, Боже, перед Тобою в силі, Господь. Ми стоїмо в очікуванні, ми стоїмо в подяці, Господь. Ми стоїмо, Боже, в тому, щоб сила Духа Святого сповняла наше серце, Господь, наші уста, наш розум, Господь Ісус, ми величимо Тебе, Бог наш, ми дякуємо Тобі, Господь. Ми віддаємо поклоніння Тобі, наш Бог і Цар, наш Батько. Ми дякуємо, що Ти той, хто приходить в наше життя, Боже. Алілуя Тобі, Ісус, славимо Тебе, Бог наш. Господь Ісус, ми стоїмо зараз перед Тобою в цій молитві, щоб віддати Тобі найщирішу подяку нашого серця, Господь. Ми стоїмо тут перед Тобою, щоб звеличити Тебе, нашого Господа і Царя, що Ти прийшов в наше життя, Господь, і постукав в двері нашого серця, Господь. Ти постукав в наше життя, в наш дім, Господь, і Ти увійшов туди, Господь. Ми дякуємо Тобі, що Ти дав нам цю можливість, що Ти, Господи, повністю на 100% на Голгофі звершив перемогу. Господь, Ти не робив це частково. Ти не робив це трошки, Ти не робив це, Господи, тільки за деяких людей чи за якісь народи, Господь, але там, на Голгофі, за кожного з нас Ти помер, Господь, і здійснив цю перемогу. Дякуємо Тобі, Боже.
ти не увійшов на половину, Господь, це рішення. Ти не увійшов на половину в волю Отця свого, Господь, але ти повністю звершив перемогу на хресті. Дякуємо тобі, Ісус. Дякуємо, що твоя перемога стає нашою перемогою, Господь. Дякуємо, що ти Бог, який хоче зайняти всі сфери нашого життя, наше серце, наш розум, наше єство, Господь. Що ти Бог, якому не байдуже, що відбувається в кожному нашому дні, Боже, і ти маєш як благословіння, так і лікування для нас. Ти маєш, Господь, вирішення, вихід, Господь. Ти маєш рух вперед для нас, Боже. І коли ми щиро кличемо тебе, Господи, увійди повністю в наше життя, в наше серце, в наш розум, Господи, ти готовий це робити, все ставити на місце, Господь, і своїм світлом освітлювати кожну сферу нашого життя. Ми дякуємо тобі, що ти Бог, який є з нами кожен час. І ми просимо, Господи, прийми нашу хвалу, що ти дозволяєш нам увійти в потік твоєї живої води, в потік твоєї сили, твоєї благодаті, Господи. Ти не просто рятуєш нас від вічної загибелі, Боже, але ти даєш нам можливість, Господи, зануритися, заглибитися, Господи, повністю погрузитися в твою дію, в твою справу, в твою силу, Господь. І коли це приходить в наше життя, Боже, там все стає потужно і сильно завдяки тобі, Господь. Ми цього хочемо, прагнемо і чекаємо. Хочемо, Боже, щоб ти, як кожного з нас персонально вів, Господи, так і церкву, так і християнство останніх часів, напередодні твого приходу, щоб ми були люди в силі твоїй, в славі твоїй, в величі твоїй, Господь, і в нашій надії та впевненості. Нехай ім'я твоє славиться, як ім'я Бога Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Присядьте, брати і сестри. Дякуємо. Дякуємо, Олександр, за слово. Брати і сестри, трошечки ще потерпіть, зовсім недовго. Ми вас відпустимо, перше всього. Якщо до когось треба піти з причастям, зверніться до пастора Андрія Петровича Бойко, і він це оприділить. Хоча ми в більшості знаємо, але, можливо, і є такі ситуації, де ми не знаємо. Наше вечірнє зібрання сьогодні буде, як звично, в 6-й годині буде служити хор на вечірньому наш, цей хор, який ви тут. Так що, хористи, будь ласка, приходьте. І в нас буде гість. Також буде Савчук, тільки інший Савчук. Сергій Георгійович Савчук, це є новий, нововибраний єпископ Об'єднаної Церкви України, Об'єднаної Церкви ХВЄ України. Там, де був начальством єпископом Георгій Бабій. Він сам з Чернівець і буде в нас увечері служити. Також одночасно в нас буде проходити співанка дитячого хору. Хто був на пасхальний день, пасхальне служіння ввечері, відчули, є великий прогрес. Так що, батьки, давайте активно привозьте ваших дітей. І це не просто, не тільки для хору, що вони співали, а це буде прив'язувати їх до служіння, прив'язувати їх до церкви. Ми сьогодні чули в тому відношенні багато думок. Будь ласка, приходьте. І в середу наше зібрання в 7-й годині вечора, як завжди, молитовне. І наступну неділю, це буде День Матері, і у нас також буде молитва над дітьми. Дайте знати нам, принаймні, краще всього дати брату Андрію Петровичу Бойко. Він буде відповідати за це служіння. Або позвоніть до нашого секретаря, офіс секретаря Олекса Сердюка, тому що він оформляє, коли ми подаємо і фотографії, слайди ваших дітей. Ще таке повідомлення, що на цьому тижні у вівторок відійшла у вічність на 80-му році життя
наша сестра, член нашої церкви, Галина Степанівна Польова. От ви бачите її фотографію. Ми виражаємо співчуття всій родині, сестрам, дітям, всім близьким. Хай Господь вас потішає. І зараз ми в пам'ять, як завжди це робимо, пам'ять про дорогу сестру, ми заспіваємо недалеко за рікою. І сьогодні якраз був день народження сестри Галини. І також скажу, що на цьому тижні, буквально недавно, відійшла вічність, також відома для нас багато сестра Ольга Дробин. І там похоронена буде трошки пізніше. Давайте встанемо і пам'ять про тих, хто йшов, заспіваємо недалеко за рікою. І вже многі святі. Прошу, сідайте. Похоронні служіння сестри Галини Польової відбудуться 13 чи 14 травня. 13 і 14 травня. Ми будемо ще додатково, щоб ви пам'ятали, оголошувати про це на наступну неділю. А похоронні служіння сестри Ольги Дробин, наскільки я знаю, 21-го. Також потім ще інформація буде даватися. Зараз ще кілька оголошень від служіння молодим сім'ям, підліткового служіння, скажуть нам браття, а я, поки вони виходять до мікрофона, хочу сказати, що заняття до святого однохрещення у нас проводяться кожної неділі в 4:30, як і сьогодні буде тут в 116-й кімнаті. Будь ласка. Христос воскрес! Дорога церква, має оголошення для сімей нашої церкви, молодих сімей. В цей четвер, як Бог допоможе, це буде 9 травня, ми будемо мати нашу зустріч Grace Family Group тут в церкві, в Conference Room, 7:30, як завжди. Щиро запрошуємо вас, приходьте. Ми мали так через свята трошки такий перерив, декілька неділь, але ми продовжуємо, починаємо нову інтересну тему. Приходьте, якщо ви не маєте де залишити діток, ми будемо мати child care, так що спокійно, приводьте діток.
з вашими дітками побудуть, пограються в той час, як ви зможете, як ми зможемо мати наш час спілкування. Якщо, може, не виходить двом, можливо, чоловік їде в рейс, можливо, дружина десь працює в госпіталі в другу зміну, приходьте одні, ви розкажете, потім поділитесь своїми половинками, це буде благословенням для вас, тому щиро запрошуємо в цей четвер, 7:30, чекаємо вас, сім'ї, нехай Господь вас благословить. Дякую. Дорогі друзі, хочу зробити об'яву на рахунок нашої поїздки в Україну, яка відбудеться буквально вже через 2 місяці, і в нас вже назбиралася певна команда, але хочу сказати, що ще є місця, і особливо хочеться звернутися до молоді. Молоді люди, якщо у вас є бажання, і, можливо, навіть немає такої можливості, чи фінансової, чи щось, то підійдіть до нас, ми поговоримо, можливо, можна буде щось придумати. Але ми запрошуємо вас всіх на місіонерську поїздку в Україну, яка відбудеться з 7 липня по 8 серпня. Будь ласка, підійдіть чи до мене, чи до брата Сергія Коваля. Дякую. Дякую. Як ми і повідомляли, що в сьогоднішній день ми будемо представляти нових членів, людей, які бажають вступити в члени нашої церкви. Так сталося, що дві сім'ї немає. Одна, одну причину ми знаємо, другої ні. Але ті, що є, ми представимо сьогодні, ті іншого разу. Перше – це сім'я Гнатів, Володимир, Ольга і Христина. Володимир, Ольга – подружжя, і Христина – це їхня донька. Вони приїхали із Івано-Франківська, знайомі, це родина Кучмів, дочка нашої сестри, яка в хорі. А от вони йдуть своїм самим головним. Дякуємо, що ви виходите. Може, хочете верху, можете тут станьте, будь ласка. Також я би просив ще вийти сюди молодого брата Олександра Ващука. Він приїхав з України. Це родина до Коваля. Молодий чоловік і музикант, і гарний хлопець. Так що приймайте його, молодь, в свій колектив. І я думаю, він скоро освоїться. Я не знаю, чи є тут голові, Саша, немає? Також. І сестра Цвян Ганна, вона також подала, але сьогодні вона не могла бути, бо там внучки весілля сьогодні. Ну, я думаю, ми її знаємо, можемо також прийняти заочно, правда? Знаємо сестру Ганну. Вона була довгий час у нас членом, але коли ми переїхали сюди, вони залишилися там рядом, там, де був їхній син. Син їхній помер, і вони живуть з іншим сином, який в нас, і вони бажають бути нашими членами. Ви згідні про те, що ми прийняли цих людей, члени нашої церкви, брати і сестри? Якщо згідні, подайте знак підняттям вашої руки. Слава Богу, хай Бог благословить. Ми зараз коротко помолимося за них, за їх благословення, щоб Бог їх благословив, щоб Бог їх вживав в нашій церкві, щоб вони знайшли своє місце, щоб вони були благословенням для церкви, і церква була благословенням для них. Давайте встанемо, помолимося. Господь, ще раз приходимо до Тебе на цьому служінні. Дякуємо Тобі за Твоє Слово, за всі благословення, які ми пережили від Тебе, наш Бог, і з Тобою. І зараз просимо благословити ці нові сім'ї, які переїхали сюди, Господь, для того, щоб проживати тут. Ти знаєш їхнє життя, знаєш їхні бажання, знаєш все. Благослови їх, Господь Боже Ісус, щоб вони ніколи не пожаліли, що вони вибрали цю церкву, щоб вони знайшли тут своє місце, щоб вони, Господь Боже, несли якесь оприділене служіння, кожен з них, тому що кожного ти кличеш. Благослови їх, поможи у всіх справах, всіх, Господь Боже Ісус, проблемах, які зустрічаються на новій землі. Благослови їх з вивченням мови, з працевлаштуванням, з усіма іншими проблемами. Допоможи їм, Господь Боже Ісус, усьому, і Твої руки святі поручаємо, і благослови їх, і залися з нами. Хвала Тобі за все. Амінь. Присядьте ще зараз, пастор Андрій Бойко, коротенько приведе нас до молитви за потреби.
Алло. Добре, працює. Скажемо ще раз слава нашому Богу. Ми зараз підходимо до молитви, яку ми завсіди в кінці, майже завсіди в кінці маємо, молитва за нужди. І ми сьогодні чули Слово Боже на хорошу тему, що Бог стукає під нашими дверима, да? Але ми маємо велику привілегію, як діти Божі, стукати в небо, правда? Я не буду вже зачитувати, бо час біжить. Прочитаєте собі вдома Єремії 33:3. Ви дуже прекрасно знаєте номер того телефона. І коли ми стукаємо в небо, небо нам відповідає. Бог чує наші молитви. А зараз ми будемо стукати в небо по декількох причинах. Одна причина – це ми будемо дякувати з людьми, які сьогодні дякують. Друга причина – будемо просити з тими, котрі просять. І третя причина – сьогодні ми будемо благословляти, ну, я думаю, не на довгий період часу, але від'їзд нашого пастора цього тижня. Ну, одним може бути радісно, одним сумніше, то таке, але пастор на якийсь короткий період часу залишає церкву і, ну, як для кого? І їде, ми будемо просити його благословення, щоб Бог його благословив перебування на Україні і щасливого повернення назад. Ну, я не скажу додому, додому ми ще маємо час, але назад сюди, на місце постійного проживання. А зараз я прошу висвітлити тих людей, які сьогодні мають певну дату, святкують в своєму житті, будуть дякувати за прожитий період часу на землі. І я насамперед поздоровляю вас, сестра Женя Лабащук, що вас десь на цих днях, я не знаю точно, який день, але певний ювілей. Ну, жінки не об'являють, скільки там і як, що. Ну, пастор каже, 80 років, ну, я вже послухаю його. Вітаємо вас, сестра Женя. Нехай Бог вас благословить. Так, в Америці говорять, бачите, як. Читаю тих, котрі вже не ювіляри, але певний відрізок часу прожили, і хочуть, щоб ми з ними разом подякували. Є в нас така традиція в церкві. Естер Кравчишин, Петро Біндас, Микола Форманчук, Тимотей Ісак, Емілія Калита, Василь Гой, Надія Кондратюк, Світлана Гой, Лариса Лабас і Тамара Мамчиць. Ми будемо разом з ними дякувати. І також читаю записки, які до нас поступили. Сьогодні їх багато нема. Церков Христова, молітесь за Анатолія Бабича. Ми завжди отримуємо цю записку. Мама дуже просить, і ми молимося. На все є милість і воля Божа, але ми несемо його в молитві до Бога. Дорога церква, народ Божий, дуже прошу помолитися за моїх дітей і онуків, щоб Господь укріпив духовно і тілесно, і вступився за наші тяжби. Дякую, мама. Є ще така записка, яка досить... Зараз, бо вони так зложено. Досить вона болюча для християнства. Я її тому залишив для особливого читання. Сім'я Сакраменто. І в нас є такі сім'ї, брати і сестри. Просить помолитися за молоду сім'ю, яка на грані розпаду. Так буває. Колись це було менше, зараз таке буває і в християн нашого віросповідання. Загрожує сім'ї розпад. Ми будемо молитися і будемо вірити, що Бог тою справою заопікується. Хто не написав записки, але маєте якусь нужду чи якусь подяку, ви праві зараз заявити. Дуже добре. Бачите, що таке, якщо народ любить ходити в школу і вчиться. Йдемо на молитву. Отець Небесний, ми в цей час стоїмо перед лицем Твоїм. І перш за все, Господі, ми заносимо Тобі велику і щиру подяку, що сьогодні милість Твоя обновилася над нами, над нашими дітьми, над нашими домами, над краєм, в якому ми живемо, Господі.
І це є тільки велика Твоя милість, що ми сьогодні знаходимося в домі молитви. Ми дякуємо Тобі за цю ще чудову велику нагоду, Господі, і можливість тут на землі ще один раз бути учасниками і спільниками Твоєї заповіді. Слава Тобі за це, Господь! Ми молимо Тебе і просимо, Господь, благослови тих, хто прожили певний період часу і хочуть дякувати Тобі, що Твоя милуюча рука зберегла їх до цього часу і до цього місця. Господі, Ти чув і записки, які поступили з нуждами. І за сім'ю, яка на грані розпаду, Господі, і я знаю, що сьогодні ворог якраз атакує сім'ї християн, тому що це є святе, Ісус. Ти сам создав цей союз сім'ї, Ісус, і Ти благословляєш їх. Молю Тебе і прошу, благослови і дай зрозуміти, що наше життя тут надто скоротечне, і прийдеться нам предстати перед лице Твоє. Благослови тих, хто сьогодні, можливо, і в нашій місцевості, Ісус, мають проблеми, мають боротьбу. Боротьбу, вийди на допомогу, Господь. Не дай сатані зруйнувати наших дітей, наші родини, наші сім'ї, Ісус. Молю Тебе і прошу за нашу церкву, благослови. Благослови пастора перебування на Україні і щасливе повернення його додому. Нехай ангел-хоронитель береже його, Господі, і нехай Твоя супутствуюча рука, милуюча рука буде з ним в дорозі, Господі, і Твоє око сьогодні, яке обозріває всю землю, Господь, нехай воно буде милуюче до нас, до наших дітей, до наших сімей. Ми розійдемося з цього місця, але я молю Тебе і прошу, міцно тримай нас в своїх руках. Ми віддаємося в Твою благодать, в Твої руки, і Тобі за це дякуємо, що ми Тебе маємо. Будь возвеличений, прославлений, Бог, Отець, Син, Дух Святий, повіки вічне. Амінь. Благодать Господа нашого, Ісуса Христа, і любов Бога Отця, і єднання Святого Духа, нехай буде з нами. Амінь. Буквально кілька слів, брати і сестри. Хочу сказати, що на наступному тижні я буду на конференції церкви України. Хочу заручитися привітом. Хто з вас? Подайте в Україні. Дякуємо. А зараз вітайте один одного. Не забувайте привітати і звернути увагу на тих, кого ви бачите, може, вперше в церкві. Чи то вони гості, чи то вони приїхали. Привітайте, благословіть, щоб вони не почували себе чужими, непоміченими. Благословляйте один одного. Вітайте один одного. Хай Бог благословить.